Зараз будемо розмовляти про постанову. Ох, я так, знаєш... Поставу, так, до речі, теж одна з дуже важливих тем. Хто буде про це говорити, а це будуть спеціалісти у цій справі, і розкажемо прямо зараз. Ярослав Дудич – сертифікований лікар-невролог. Закінчив Ворошиловградський медичний інститут. Працює реабілітологом, займається відновленням спини і суглобів. Олена Матеренко – фахівчиня з фізичної реабілітації. Навчалась на фельдшера у Новгород-Сіверському медичному училищі і у Чернігівському національному технологічному університеті за спеціальністю «Здоров'я людини». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Починаємо з того, наскільки важливо, а це важливо, ми знаємо, що мати гарну поставу, я прям кажу і випрямляюся, тому що в мене це теж проблема. Так от, наскільки це важливо? Наскільки, по-перше, це показує, наскільки ми, от, які ми є. Це і наш, і настрій, і самопочуття. Якщо людина, ми знаємо, от чому от іноді така постава, якась там чи похнюпилася, чи сумна, все. Там, вона дуже багато працювала, прийшла, сіла, якась вона згорбилася. І весь час і сидить так. Так. Далі проблема – це, я скажу, ну, так, 21 століття. Ми всі сидимо. Більшість із нас – це і IT-технології, далі всі, робота спеціалістів, яким потрібно сидіти, і викликає оце порушення цієї постави. Тобто сидіння, порушення – це обов'язково, завжди воно от викликає таке. Це і студенти, і учні, робота, це з тим, з чим ми працюємо. Чим це загрожує, Ярославе? Здоров'ю, зокрема? От ваше запитання, дозвольте мені на російській мові. Можна. Мені так зручніше. Це наше, воспитання. Давайте почнемо з того, що от у мене, як у гостя, вопрос к вам. Почнемо з того, що от почалося утро. Як Павел, делали он зарядку? Сьогодні танцював другий зранку. Як добирався в студію? Кльово. На автівці, так. Але я можу сказати, що в мене є підтримка пояснична, і я їду так от. Ну, це все іскусственно. А на самом деле, значить, утренняя зарядка, как можно больше двигаться пешком, то есть движение, еще раз движение, и вот то направление, которым мы занимаемся сейчас, это как раз о том, что если правильно использовать свое тело, то есть это направление называется кинезиология, и это биомеханика нашего движения, да, нашей жизни. Поэтому если вы, даже если работаете за компьютером, но делаете паузы, занимаетесь физической разрядкой, зарядкой, можно так сказать, это может спасти ситуацию. Но если люди привычно сидят часами, сутками за компьютером, мозг запоминает эти позы, и потом уже эта привычка, это становится образ жизни, нарушаются. То есть одни мышцы становятся непригодными к работе, они просто выключаются. Вторые берут на себя на 200% работы и перетруждаются. Появляются боли, появляется... То есть ситуация, когда возникает замкнутый круг, и люди обращаются в традиционную медицину, что врач лечит колено, потому что оно болит, травматолог, допустим. Или если болит спина, значит, обратились к невропатологу, остеохондроз, протрузии и грыжи, обезболивание. То есть совершенно простые традиционные вещи, которые не приводят к исцелению. И я еще раз хочу сказать, что наше направление на сегодня – это то, что в 21 веке это самое передовое на сегодня. То есть работа с мышцами, работа Томас Майерс – это основоположник учения, направления о исцелению в кинезиологии,
который, ну, на основе этого мы работаем. То есть здесь рассматривается организм, целостность организма. Давайте трохи пізніше про це поговоримо, а зараз ви все ж таки не відповіли на запитання, чим все ж таки загрожує от таке сидіння постійно? З голови починаючи і закінчуючи п'ятами. Ну, давайте, смотрите, на самом деле, нет, первая угроза – головная боль, да, то есть и начинается, да, измерили давление, повышенное, это же гипертоническая болезнь, давай таблеточки, и все начинается, то есть это не есть правильный подход, это наша традиционная медицина, которая на сегодня, в общем-то, дальше не идет. И есть совершенно простой метод, когда сдавливаются сосуды шеи, когда сдавливаются нервные окончания, и это приводит к тому, что повышается артериальное давление, и есть простые вещи, которые можно устранить. Что еще, кроме головы, может быть? Ну, это позвоночник, да, очень большой процент, да. Я вам скажу, организация ВОЗ на сегодня на третьем месте, это нарушение опорно-двигательного аппарата, и позвоночник в том числе, суставы и позвонки. Значит, что здесь? Неправильная осанка приводит к тому, что есть перегруз дисков, диски межпозвоночные – это тот амортизационный инструмент, который позволяет нам делать различные движения. И когда эти нарушения происходят, появляются грыжи, межпозвоночных дисков, появляются протрузии. Вот. И в итоге это приводит к тому, что опять-таки традиционная медицина предлагает, что оперативное вмешательство, это можно избежать. Как можно проверить просто на людине, чи є проблема? Давайте на мені. Можемо ми прямо зараз зрозуміти, чи є проблеми у Павла? Я так зараз стою, як я звик стояти. Пятки вместе, носки вместе, пожалуйста. Можно завернуть вам уже вижу, на плечи. Да. Значит, обращаю внимание соотношение положения головы и плечевого пояса. Значит, у Павла голова, то есть тело не обманет, оно говорит всегда правду. У него получается, есть такое выражение, тело падает влево, потому что угол у него плечо левое опущено, а голова балансирует, она направлена в правую сторону и открытый угол в эту сторону, то бишь он компенсирует вот это падение, он головой выравнивает. Идем дальше. И тут зажим как раз будет відразу так у шеи. И тут начинается уже здесь, в этом отделе. Но это не есть сейчас ответ на то, что именно здесь проблема. Проблема может быть в стопе даже. Идем дальше. Ну, уровень таза, да, здесь тоже есть метод визуальной диагностики, который мы проводим. Ну, здесь у Павла более-менее все хорошо. Вот, ниже ноги. Значит, вот я вижу, что у него, если еще внимательней, проблема вот грудной отдел. Отсюда все исходит. Еще никого так на 8:30 я не был у лікаря. Що виявили проблему? Наприклад, що робимо далі? Значить, коли ми виясняємо, ви, якщо замітили, діагностика дуже швидка, і вона достатньо точна, тому що, я ще раз повторюсь, тіло говорить само за себе, тільки побачити ці нюанси. И не сразу, непосредственно после того, как выявилась такая ситуация, мы назначаем комплекс, который исправляет. То есть комплекс занятий, то есть это декомпрессионные упражнения, которые выполняются на специальных тренажерах. То есть снимается осевая нагрузка, декомпрессия. И те мышцы, которые не работали, они просто устали, да. Мы их начинаем обучать. Те мышцы, которые взяли на себя уже двойную работу, они напряжены и укорочены зачастую. Мы их освобождаем и таким образом делаем коррекцию, и человек снимается боль, улучшается осанка, естественно, образ жизни улучшается. Алена, я так разумею, что это делать потом нужно постоянно, так?
підтримувати. Звичайно. От розкажіть, як далі себе підтримувати в формі, все ж таки? Все ж таки, не завжди потрібно там якийсь реабілітаційний центр чи якісь там спеціальні заняття. В домашніх умовах, як в домашніх умовах. Ви можете так само і включити на Ютубі якийсь канал, який там показує якусь розминку. Суставна гімнастика теж ось такі є. Далі, чи піти. Не небезпечно це робити, ну, власне, самому? Звичайно. Тобто найкращим способом це піти, тобто порадитися зі спеціалістом. Або до нас, або до якихось інших, яким ви довіряєте. Можна і до нас в центр. Можна на заняття йоги, на аеробіку, фітнес. Можливо, ви хочете займатися танцями, але заздалегідь краще зі спеціалістом поспілкуватися. І перевірити. Ще мене така штука цікавить. Я бачив багато разів, у мене у друзів вирівнюють, знаєте, хрустять, я можу так казати? Хрустять. Знаєте, так вони роблять? Так, є таке. От беруть так от під руки, угу, і так роблять. Чи можна це робити взагалі в домашніх умовах, не бувши спеціалістом? Я не рекомендую, тому що ми не знаємо, що там у хребті у нас зараз, який процес йде. Можливо, вас там зараз хруснуть, і ви ой, і 103. А, ну, тобто, не знаємо, що ми робимо, і можемо призвести до якихось таких наслідків не дуже хороших. А дітей багато до вас приводять вже зараз виправляти? У нас найменша дитина – це 4 роки, яка до нас ходить. Тобто, а що за проблема вже є? Це проблеми зі стопами. Далі ще ходять це, ну, більше школярі та студенти. Це також проблема з поставою. Зазвичай це сколіоз різних ступенів. Також це викривлення стоп. Найбільше. Також діти зараз вже мають скарги на головний біль, там, біль в шиї. Ми там сидимо і вже я не можу, там все болить, у мене болить спина. Які можемо зараз прямо дати поради батькам, аби вони все ж таки якось врятували зараз прямо ситуацію, щоб це не переросло в якісь захворювання? Це слухати своїх дітей, прислухатися до їхніх скарг. І також не займатися самолікуванням. Це відвідувати спеціалістів, відвідати медичні огляди, які завжди проводять в школах. Не нехтувати такими порадами. Але діти ж все одно сидять отак. Я бачу, пан Ярослав має свою думку. Палку може вставити. Було б несправедливо, ну, говорити взагалі, так, як ми зараз обсуждаем. Є маса прикладів, коли, тобто, роботи з такі і дітки, і у нас є возрастні категорії 80 років навіть. Тобто, є просто маса ярких прикладів, які говорять о том, що наскільки це направлення зараз дуже результативно. Я хочу розповісти хоча б один, очень коротко. Ну от раз тема о дітях почалась, значить, черепно-мозгова травма, ребенок 11 лет, нещасний случай, закрита тяжела черепно-мозгова травма, нейрохірурги пропонують оперативне вмешательство, тому що в районі третього желудочка мозга кровоизлияние. Вот. Мама отказалась, и правильно, вот интуиция, видно, подсказала. Вот. Ребенок 3 недели в коме был. Ну, в результате, ну, в общем, это оно не было внутримозговым, кровоизлияние. Все это немножечко ушло, ребенок пришел в сознание. Но в результате вот этих повреждений ребенок, начиная, ну, в общем, там левосторонний гемипарез, нарушение зрения и опять-таки традиционная медицина. Давайте будем оперировать, глаза ставить на место, давайте будем лечить. Яке це має відношення до спини? А теперь рассказываю. Немає вже часу, давайте дуже швидко. Обращаются они к нам и буквально через несколько занятий у ребенка глаза становятся на место, она улучшается ее самочувствие, улучшается двигательная система, то есть она становится активным и идет в школу. Отже, маємо висновок. Маємо висновок, що, по-перше, треба звертатися до спеціалістів. Якщо у вас є проблема, прийдіть до лікаря, а потім вже починайте вирішувати цю проблему. В жодному разі не займатися самолікуванням. І, звісно, виправляємо спинки. Треба це робити. Я це не робив, тому маю зараз отаке. Дякуємо вам. Сподіваюся, ви дослухаєтеся і почуєте головний меседж, який нам сьогодні розказують спеціалісти.